Усім привіт! Прийшов до мене ось такий каталог Інтерфлора. Це я замовляла на Фейсбуці. Кожен може замовити такий каталог безкоштовно. Отож, це каталог для замовлень осінь 2022. Подивимося, що в цьому каталозі є. Ось нарцизи такі цікаві, різні кольори. І також є рябчик імператорський. У мене є червоний, а тут ще є і жовтий. Одна упаковочка, три штуки, коштує 295 гривень. А я купляла червоний, 110 гривень платила за одну цибулину. Так, нарцизи. Суміш коштує одна упаковка 10 штук 195 гривень. І тут одна упаковочка 3 штуки коштує 79 гривень. 69 гривень. Все залежить, який сорт і скільки штук. Ось така 3 штуки 75 гривень. Тут ми бачимо різних кольорів гіацинти. І за одну упаковку, 3 штуки, буде коштувати 65 гривень. Це мінус 25%, ще знижка. Є за 59 гривень теж одна упаковочка, 3 штучки. Бачите, 65, 75. Різні кольори. І жовтий колір, і рожевий, і бузковий. Червоний. Відправка посилок з 15 вересня по 15 листопада. Тут у нас ідуть вже тюльпанчики. Бачите, які різні. Кольори різні, сорти різні. Вони в упаковці 5 штук і буде коштувати 65 гривень. Є різні ціни. Так, тут бачите ось такі тюльпанчики. Є папугові, є такі ліліцвітні. Ось ще такі тюльпанчики є. І тут одна упаковка 3 штуки коштує 125 гривень, бачите. Одна упаковка 5 штук 95 гривень. Також отут є такий карликовий тюльпанчик. Тет-а-тет 29 гривень. В одній упаковці 5 штук. Є знижка на нього 25%. Ось такий тюльпанчик незвичний Тарда. І ще один тюльпанчик за 49 гривень за 5 штук. Теж є знижка. Також у нас тут ще є шафран трикольорний. Золотистий. Ось такі, бачите. Вони в упаковці 5 штук 65 гривень. Пролісок продається. Пізньоцвіт продається. І ось такий рябчик шаховий суміш. Я купляла в епіцентрі, але в мене чомусь він не зійшов на слідуючий рік. Але мені написали, що він може зійти через 2 роки, тож я ще почекаю. А можливо, миші з'їли, не знаю. Підсніжник такий дуже цікавий є, бачите. 69 гривень за 5 штучок. І тут якісь такі квіточки є інтересні, яких я ще навіть не знаю. Отож, такий каталог дуже добре придбати. І почитати, можливо, вас зацікавить.
ерантіс, анемона, іриси сітчасті, іфейон, також в цьому каталозі можна придбати троянди. Витка троянда ось така, і бачите. Хендель 169 гривень. Чайно-гібридні троянди. Зараз знижка і мінус 25%. Коштує 125 гривень. Також є троянда флорибунда. Ось. Продають дейцію гібридну. За 135 гривень одна штука. Також ось така цікава вейгела є, квітуча розеа. 95 гривень. Ось така чайно-гібридна Ельторо. 145 гривень. Гібіскус біленький продається, сирійський. White Chiffon. 165 гривень один такий гібіскус. Тут така цікава троянда є. Троянда витка Blue Moon. Незвичний колір такий. І також є паркова троянда Red Eden Rose. 179 гривень. А ця 169 гривень. Також тут можна придбати і плодові ягоди. Отож, така малинка Аміра. Одна упаковка, одна штука, коштує 75 гривень. Також жимолость, бахчарський велетень, одна штука, 155 гривень. Ось можна придбати таку ожину Columbia Star, одна штучка 125 гривень. Агрус Spine Free 115 гривень одна штучка. І ще одна ожина Triple Crown 125 гривень. І малина Himbo Top 95 гривень. Також можна ще таку жимолость придбати. Boreal Beauty 155 гривень. Також чорниця продається. Порічка червона Ровада. 75 гривень кущик порічки коштує. Порічка біла 75 гривень теж коштує одна штучка. Якщо три штучки берете, то коштує 175 гривень. І ось така смородина чорна казкова, коштує 59 гривень. Ще у нас смородина чорна титанія, 69 гривень за одну штучку. Якщо берете три штучки, 165 гривень. І також сониця Регіна продається, одна штучка, 55 гривень. І чорниця високоросла Спартан, 135 гривень. Так, і ще в нас тут що є. І царство помідорів, баклажанів і перців. Ось такі перчики є. Перець солодкий Ода, 14,50 упаковочка. Перець солодкий Цинтія. Ось такі. Баклажан Лаура, баклажан Галчонок. Перець солодкий золоте каліфорнійське диво і червоне каліфорнійське диво, і також гурман перець. Так, і тепер помідорчики, ось такі галера. Помідор Black Jack, хто шукає незвичний колір, ось тут продається 39 гривень, у ній упаковці 10 штучок насінин. Це гібрид. Помідор серце буйвола, рожево-малиновий. Помідор Гередос мене зацікавив.
помідор гаспачо, санька. Такі я вже висаджувала, це низькорослий санька. І ранній помідор брутус, кінг-конг, златава, помідор волове, серце рожеве. І помідор консервато. Бачите, ціни різні. Є 6,50, коштує 11,50, а є 39. І ще тут є такі помідорчики. Умекс – це гібрид. Помідор сакура – це гібрид. Помідор наміб – гібрид. Бобкат – цей, що я вирощувала цього року. Він до 300 грам. Так, помідор президент, ось бачите, це 49 гривень 50 копійок, це ранній, для плівкових теплиць. Перець солодкий Джеміні і перець солодкий Том. І ще такий помідор Інкас, помідор Хапінет. І помідор товстой, мені багато хто писав, що це хороший помідор високоурожайний. Це ранній високорослий гібрид. На одному соцвіті формує по дві китиці, на яких зав'язується 8-10 округлих дуже смачних плодів масою 100-120 грам. Ось такий невеличкий огляд каталогу. Ось тут є бланк замовлення. Тут є зразок замовлення, як заповнювати. І тут пише, якщо ви зробите замовлення на суму від 500 гривень, то отримаєте у подарунок упаковку цибулин тюльпана «Гудошнік Дабл». Три штуки. І тут ціни навпіл є. Ось якщо 190 коштувало, то буде коштувати 95 зараз. Це одні з самих ранньоквітучих весняних культур. Шафрани. Тюльпан повний, пізній. Сан-Лавер. Коштував 200 за 99 зараз віддають. 15 штук буде. І ще такий тюльпан Скельний, Лілак Вандер, 99 гривень, 25 штук. Квіти ніжно-рожеві, жовтим центром. 5-8 сантиметрів у діаметрі. Хто хоче придбати такий каталог, заходьте в Facebook і замовляйте, там треба написати свою адресу, телефон, і вам такий каталог вийшлють, і ви вже можете собі зробити замовлення. Все, дякую вам за перегляд. До зустрічі. Хотіла показати вам мої гладіолуси, ось таких кольорів. Дуже гарно підходять, ось цей темний такий з таким світлим.